Радий представити вам гостей нашої студії, керівника Миколаївського осередку Національної скаутської організації України «Пласт» Соломії Горбеняк та Віктора Миколу Гаврилюк. Це «Пластун». Доброго ранку вам, представники пластського руху в Україні. Отже, розповідайте для початку «Пластуни» в Україні і взагалі в Миколаєві. Що найцікавіше, як давно вже в Миколаєві є цей осередок? Осередок в Миколаєві зродився лише нещодавно, оскільки взагалі Пласту 105 років, але на півдні Пласт не був таким активним, як на заході, до прикладу. Перші вишколи відбулися у 2015 році, тут з'явилися перші пластуни, але закріпитися такому міцному осередку не вдалося. Ми самі є представники із Західної України, із Волині. Приїхали популяризувати рух Пласту в Миколаєві. Миколаєві, так. Я сама з Тернополя. Я з Луцька. Так. Ми є студентами і менторами Української академії лідерства, яка цього року стартувала в Миколаєві. Ми тут перебуваємо вже 6 місяців і ще будемо перебувати 4. І серед нас дуже багато пластунів. І ми, це наше таке завдання і покликання, щоб, як завдання пластуна, це щоб Пласт ширився і в інших осередках, і хочемо, щоб Пласт був у Миколаєві. Тому зараз ми активно долучаємо миколаївчан до того, аби вони стали пластунами. Зараз ми набираємо гуртки, робимо такий рекрутинг, розповідаємо про Пласт і ставимо собі за меті, щоб на мету, щоб серед миколаївчан таки з'явилися перші пластуни, які би зарядилися цим духом і таки стали справжніми пластунами. А стосовно аудиторії, на яку ви зорієнтовані, який це вік і взагалі хто це більше, хлопці, дівчата, хто долучається активніше? Ну, загалом Пласт йде для всіх вікових категорій, для всіх груп. Але зараз ми більш цілеспрямовані на те, щоб набрати людей, які будуть цим займатися. Тобто, відповідно, це вік 18+, і також... Тобто, по суті, керівники майбутнього осередку. Так, ті, хто буде займатися вже з дітьми, то ми зараз направлені на це. Я пропоную прямо зараз переглянути невеличкий проморолик, який і розповідає про роботу Пласту, та й взагалі про те, кого шукають і хто ж потрібен пласті, організації Пласту. Дивимося невеличкий ролик і повертаємося до студії, продовжимо розмову. Майбутнє покоління видатних людей виховується уже сьогодні. Особливо в час, коли країні потрібні люди, які наважаться зробити перший крок, взяти на себе відповідальність за зміни та повести за собою інших. Пласт – український скаутинг. Це велика гра, що об'єднує понад 10 тисяч українців зі спільними цінностями. Пластуном може бути кожен, незалежно від віку чи статі. Студент ти чи службовець, плануєш сім'ю чи вже виховуєш дітей, або просто хочеш допомогти своїй країні. Стань частиною гри, яка цікавими подорожами, змаганнями і наметовими таборами зробить тебе кращим. Долучайся до нас та вдосконалюй себе, своїх друзів і українську громаду. Будь тією зміною, яку хочеш бачити у світі. Отже, продовжуємо розмову. Дізналися тепер уже, кого шукаєте і хто потрібен. Абсолютно кожен може стати учасником вашого руху, долучатися до власного саморозвитку і до розвитку тих, хто поруч. Які взагалі на сьогодні вже проведені, можливо, заходи стосовно популяризації цієї інформації серед миколаївчан? Ну і, звичайно ж, можливо, щось планується вже. Добре. Так, як я сказала, що ми зараз робимо презентації по школах, університетах. Підключаємо людей. Була проведена така міжнародна акція «Флеємський вогонь миру». Її роблять всі скаути. Це є передача «Флеємського вогню», який приходить із Флеєму і по всіх-всіх країнах. Шириться серед людей, його приносять в церкви і в громади. «Флеємський вогонь» був доставлений до Миколаєва, і ми передали його як пластуни. Так би мовити, ми вперше заявили про себе громаді. Далі, 3 лютого відбулася акція, приурочена бою під Крутами, де ми залучили 40 школярів місцевих. І це був квест, така інсценізована гра. Дуже сподобалося, і там, би мовити, ми там якраз залучили ту аудиторію, яка нам найбільше потрібна. Плануємо робити вишкіл, де якраз такі кваліфікаційні вишкіл. Стосовно цього формату, що це за вишкіл? Це тренінг. Це тренінг, де 2 дні в активній формі будуть розказувати про Пласт, про методи роботи в нашій організації, структуру, особливості, взагалі, як себе можна реалізувати в цій організації.
Тобто, по суті, такий, скажімо так, майстер-клас за два дні для тих, хто ще нічого не знає. Так, це буде якраз для старшого юнацтва, це тобто 16-18 років, і для тих, хто може бути керівниками пласту, угу. Тобто від 18. Також вже в нас є перші юнаки, це діти від 11 до 18 років, mm-hmm. які хочуть бути пластунами. Є і старше юнацтво, і молодше. Тобто ми вже з ними займаємося, вже маємо на кого опертися. Це є серед дітей, це є діти корабельного району, там де наша академія знаходиться, mm-hmm. ми на базі академії відповідно з ними займаємося. Звичайно ж, вас зустрічають за одягом, і одяг у вас достатньо такий цікавий. Чому? Тому що специфічний, і, як то кажуть, за ним можна розповісти, якщо знати, що ж там таке зображено на всіх цих нашивках, про людину багато чого. Розповідайте, що має бути у пластуна, як його ідентифікувати? Ну, взагалі, це називається однострій. То однострій – це українська назва уніформи. Угу. Ну, перше, що має бути в кожному пластуна, це, що він приналежності, де написано, що ми є пластуни, що ми є саме українські пластуни. Далі, дивиться ступінь. Цей шевон показує на твій рівень в пласті. Він є різний для різних вікових груп. Угу. І дуже багато чого можна знати. Стосовно рівнів, які вони можуть бути взагалі, як, щоб знати, що ця назва стосується пласту? Ми є вже старшопластуни, це є третій рівень, так би мовити, вікова група. Але найбільше, найцікавіше, так би мовити, для розвитку, це є друга вікова група, юнацтво з 11-18 років. Це є період, де діти найбільше здобувають висот і ростуть. І там починається від нуля, від прихильника пласту, і можна досягнути до найвищого рівня, так як би мовити, почесного, до гетьманського скоба або вірлиці. У мене є такий ступінь. Я є гетьманська вірлиця в пласті, це дуже почесний ступінь, таких є дуже мало в Україні і в світі. За що видають цей титул? Що треба зробити? Треба бути активним і в громаді, і в пластовій громаді, і в громаді міста, країни. Це себе так визначно показувати на пластових таборах, здобувати вершин. Тобто треба бути зразковим пластуном, відповідати всім правилам, нормам і законам. Круто. І до того пройти всі попередні рівні. У нас на кожен рівень є свої вимоги, це у нас називається пластові проби. Це, можна так сказати, умовно залякова книжка пластуна, яка спирає саморозвитку. Тобто у нас ніхто не заставляється здавати, ти сам заради себе розвиваєшся і здаєш. В цьому і вся круть вашої організації, в плані тому, що ніхто ні до чого не примушує, а лише мотивує для того, щоб розвивалися учасники пласту, самі, скажімо так, довершували себе. Ну і, звичайно ж, мотивували тим менших своїх побратимів для того, щоб вони тяглися за ними. Далі, якщо говорити, що ще має бути в обмандируванні? Далі, хустка. Та обов'язковий елемент є хустка. Вони також є по вікових групах або по адміністративних, тобто корені, гуртки. От в мене хустка зелена, тобто вона показує, що я є старшим пластуном, але, наприклад, в Соломі вона вже показує, що належить до куреня ластівки, і це також показує шеврон приналежності до куреня. Круто. Я думав, що ще можливо якісь гендерні розрізнення стосовно кольору взагалі. Кольори однострою відрізняють. Тобто особливостей якихось інших, крім кольору однострою, просто немає. Однострої і самі просто кольори нашивок. Ну, хлопці носять штани, дівчата спідниці, кольор хлопців зелений, дівчат такий пісочний. І всі відзначки також відповідно до кольору. Дівчата хочуть просто яскравіше трохи. Так, дівчата ще мають дуже гарні беретки, я її зараз собою не маю. От Віктор має таку, але це чоловіча. І багато хто, коли я тільки йшла в пласт, хоч йшли заради пласту, заради цих береток, вони дуже гарно виглядали. А якщо говорити про нашивки, також різного кольору, я дивлюся, що дівчат все ж таки переважають жовтий і чорний кольор. Червоний, чорний, у хлопців. Тут носяться відзначки. Тобто це елемент, який показує, які заходи ти відвідав. Тобто вони в кожному особисті, вони носяться лише два роки, тобто вона побачила, що людину цікавить, і заходи якого типу, оскільки в пласті є дуже багато різних заходів, різних спеціалізацій. Ну, я зрозумів, щоб не було як в радянські часи, коли повністю було все зашито. Так. Я собі обрала, які мені найбільше подобаються, і залишила. А що це означає? Це в мене все вишкільні табори, тобто такі, які гартують тіло і дух. Це «Золота булава», такий табір для юнацтва, вишкільний також.
Це краєвий вишкільний табір, і це в мене школа була в них для старших пластунок, які там проявляють себе. Круто. А якщо ваші брати захоплення, то що це? Це в мене старі вишколі в муди, шляхетність і відвага, це чеснота правдивого лицаря. І внаслідок цих вишколів було організовано табір «Клич лицарів», тобто до якого я теж долучився до організації. Тобто це важливі для мене були табори і вишколи. Ну що ж, я хочу сказати, що реально дуже круто, захоплює навіть сам формат одягу і того, що ти долучаєшся до цієї організації. Якщо говорити про мотузку, що вона символізує? Так. Тому що вона, я дивлюсь, ще заправлена, не просто так звисає. Так, на мотузці є свищик, свисток, яким надаються команди в пласті, оскільки в лісі це найбільш ефективний спосіб комунікації. А почути його можна? Що? Почути його можна? Як він? Можна. Ой, це було дуже сильно. Я так розумію, що в лісі чують абсолютно усі. Так. Плюс вузлик на линвичці нагадує про щоденне добре діло. Ну і також по самій линвичці можна дізнатися теж певні елементи. Тобто, якщо в тебе біла линва, це означає, що ти є виховником. Тобто, бо... Мені гурток. Так, що ти вже займаєшся з групою дітей, і також це показує, це називається серветка гуртка, що ти займаєшся гуртком, у мене гурток морські котики. У мене перепілки. Круто. Ось, юнаки ж, ну, тобто діти, які займаються в цьому гуртку, вони носять цю серветку на правому плечі. Ну, я хочу сказати, що дуже активно, я дивлюся, життя дуже активне, це ми бачимо і за кадрами того ж самого промо-ролику. А я сподіваюся, що в Миколаєві цей рух набере популярності, у вас вдасться набрати величезну кількість однодумців, вам наснаги. Ну і, звичайно ж, дякую за те, що сьогодні завітали до нашої студії, відняли настрій по максимуму. А я нагадую нашим глядачам, що сьогодні спілкувалися із керівником Миколаївського осередку Національної скаутської організації України «Пласт» Соломією Гребеняк та Віктором Миколою Гаврилюком. Пластуном. Дякую вам. Гарного настрою на увесь день. Ну і, звичайно, чекаємо ще в гості вже з результатами того, як будуть набрані групи.